Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра, и хорошей благодатной погоды. Сегодня мы будем говорить о погоде на январь 2024 года. Будем изучать и западную астрологию, и ведическую астрологию. Но вначале хочу вам показать вот эту красоту. И послушайте, вот уже неделю у нас как летят птицы в теплые края. Через юг Украины летят и летят стаи птиц. Впервые в наших наблюдениях именно вот такой полет птиц. Он обычно был всегда перед зимой. Теперь у нас, получается, птицы летят в последнюю неделю декабря и в первые дни января. Вот мы как раз наблюдаем это событие. И это говорит о многом, о том, что погода будет резко меняться. Давайте, у нас есть прогнозы на весь год 24, а мы сейчас по вашей просьбе подготовили на каждый месяц. И давайте рассмотрим сначала по западной астрологии, что же нас здесь ожидает. А напомню, что Всевышний транслирует все энергии на Землю через планеты, через звезды. И мы получаем то, что получаем уже в конечном итоге через наших космических помощников. И важно, в каком знаке зодиака находятся планеты. Давайте рассмотрим и начнем с Солнца. Солнце с 1 по 20 находится в знаке Козерог. Козерог – это холод, это зима. И после 20-го Водолей добавляется к холоду после охлаждения очень сильный ветер. Так что у нас завершающая декада, она ожидает еще ветер. Венера, она единственная в Стрельце, но в данном случае она не играет особой роли, потому что везде и всюду вот эти холодные энергии. Вы же видите сейчас картинку, и здесь у нас Венера будет до 23 января в Стрельце. Да, будут какие-то оттепели, но это незначительное потепление и недолгое. И после 23-го Венера входит в знак Козерог. Снова зима, снова холод. Марс был у нас будет до 4 января в знаке Стрелец. И затем переход в Козерог. И до конца месяца Козерог, снова холод. Юпитер в Тельце. Весь месяц холод. Сатурн и Нептун в Рыбах. Причем они уже не ретроградные, прямиком себе шагают вперед. И это у нас энергия воды. И, кстати, Сатурн очень и Нептун хорошо работают в плане осадков. Так что здесь у нас на весь месяц осадки обеспечены. Уран будет в Тельце тоже, но до 27 января он ретроградный, а затем тоже прямиком двигается вперед. Плутон в Козероге с 21 января в Водолее. Черная луна в Деве, знак стихии Земли снова, и белая луна, Телец, знак стихии Земли. Вот смотрите, у нас какой цвет преобладает? У нас преобладает цвет холода, это у нас такой светло-голубой цвет, это планеты находятся в знаках стихии Земли, а это холод, Земля – это холод. И две планеты Сатурн и Нептун находятся в знаке воды. И что интересно, последняя завершающая декада, она у нас еще добавляется здесь водолейские энергии, стихии воздуха, еще и сильный ветер. Так что у нас с 1 по 20 вот такая погода зимняя. Здесь иногда еще в некоторых регионах будут оттепели. У нас было очень тепло. Вот буквально 1 было 13 градусов днем с плюсом. Ночью бывают дни, когда 0, -1 заморозки. Бывают и теплые периоды, буквально 2-3 градуса ночью с плюсом. Поэтому, смотрите, у нас по западной астрологии начинается зима. И напоминаю, смотрите, Марс до 4 в знаке Стрелец. Но всегда начинаются вот эти переходы, нету резкого перехода за неделю и еще неделю.
То есть от 4 еще можно неделю подождать, чтобы была вот уже точная энергия Козерога. Но мы ждать не будем, там на небе все это регулируется, переход всегда идет мягким. Поэтому вот такая у нас картина по западной астрологии. И мы в прошлом году начали изучать уже астрологию ведическую. И как там обстоят дела. Не удивляйтесь, у меня здесь и накшатры, созвездия записаны. Сложно понять все, но мы будем еще по накшатрам изучать, потому что очень интересные энергии работают. Так вот, смотрите, Солнце в Стрельце у нас находится до 11, а потом до 14, прошу прощения, а с 14 января в Козерог переходит. То есть и здесь у нас зима со второй половины, но всегда неделька. Помните, 14 минус неделя, вот отсюда уже может начинаться довольно-таки холодное время, потому что Солнце зимой как раз находится в том положении, чтобы охлаждать наше полушарие. Далее Венера находится в Скорпионе до 18, а потом перейдет в знак Стрелец. Марс в Тельце. Вот очень интересную информацию встретила, что если зимой Марс в Тельце, то он дает сильные морозы. Но мы проверим это дело. Кстати, Юпитер тоже в Овне, знак стихии огня, тоже в зимний период дает морозы. У нас есть возможность теперь проверить. Но вот по информации, которая мне доступна уже на данный момент, по ведическим знаниям, вот Сатурн зимой очень важную роль играет. Он в принципе, самый главный в определении погодных аномалий. И Сатурн будет находиться весь месяц январь в знаке Водолей. А это холод, это стихия воздуха, холодный воздух. Поэтому здесь очень важно знать, что месяц нас, смотрите, как и там у нас последняя декада по западной астрологии, а здесь весь месяц уже ветры будут приносить все новые и новые порции холода. Раху, он тоже важную роль играет, а вот Раху в рыбах, значит осадки. И Кету в Деве, Дева знак стихии Земли, это холод. И вот интересная ситуация, мы будем проверять, как Сатурн себя поведет в январе месяце по ведической астрологии, и сопоставим то, что у нас по западной астрологии, которую мы уже много лет определяем, наблюдаем. Как видите, очень сложный месяц впереди у нас. Есть еще несколько дней, буквально до недели, для того, чтобы перестроиться, по крайней мере, у нас на юге Украины, в южных регионах. Ну а затем всех, абсолютно всех ждут очень интересные погодные изменения, связанные с похолоданием, со снегом, с метелью. Метели особенно вот с 21-го, да, с 20-го Водолея Солнце, и Плутон с 21-го Водолея. Снова же неделю отнимаете, и вот она получается, наша середина января, вот это уже настоящая зима придет. Со снегом, с метелью, с морозами. Так что будьте готовы к этому. И давайте продолжайте тоже наблюдать. Мне очень нравится, что многие пишут, ведут дневники и по своему региону определяют свою уже погоду, потому что хочу напомнить, каждый регион, даже города большие, они находятся в определенном знаке зодиака. И забудьте 14, 15, 88 знак зодиака. Вся Земля находится в 12 знаках зодиака. Каждый регион 12 знаков зодиака. И вот благодаря вот этим вашим записям, которые вы будете вести, вы будете знать, какие тенденции, вот общие тенденции для всей Земли и для вашего региона. И даже не зная, где вы находитесь, в каком знаке зодиака находится ваш район, область или город, вы уже на будущее будете знать, как вот эти погодные аномалии воздействуют на ваш регион, и вы узнаете, наконец-то, в каком знаке зодиака находится то место, где вы проживаете, и то, что вас интересует по погодным всем условиям. Вот такая у нас очень важная тема. Мы ответили на ваш запрос о том, чтобы мы сделали погоду отдельно на январь месяц. Делаем это всегда для себя и делимся с вами, потому что это очень важно, чтобы вы тоже знали в любой момент,
в будущем будет возможность связи, не будет возможности связи, а вы уже будете готовы к тому, чтобы самим определять и знать, много знать, чтобы уже при переходе в новую эпоху быть знающим, осведомленным и осознанным человеком, живущим на Земле в новую эпоху. Видео подготовили Раиса Греченко и Александр Волик. Мы желаем вам благодатной погоды при любой погоде. У природы нет плохой погоды. Тепла и уюта в ваших домах в январе 2024 года. До нових встреч на нашому каналі. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Греченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра та благодатної погоди. Гарної погоди вам! Сьогодні ми, за вашими проханнями, підготували оце відео, присвячене погоді в січні 2024 року. У нас є на весь рік по порам року погода, те, що ми спостерігаємо і ділимося цими знаннями і спостереженнями з нашими підписниками, з глядачами. Але зараз нас попросили на кожен місяць робити. Що ж ми робимо з задоволенням, самим дуже цікаво, як це все буде виглядати. І хочу вас зараз запросити буквально декілька секунд послухати та побачити, що вже більше тижня твориться в небі над півднем Одеської області. Як бачите, у нас за тиждень до Нового року і в перші дні уже Нового року летять птахи у теплі країни. А раз вони летять над півднем України у нас так пізно, значить вже завершилася осінь і розпочнеться зима. Так пізно йде зміщення пори року, і ось таке у нас цікаве явище. І ми сьогодні пропонуємо вам розглянути погоду, зрозуміти, чому ж пташки так завзято летять, буквально одні за одним, ці птахи йдуть великими, малими стаями і летять у небі і курличуть нам. Так що давайте розглянемо, що ж нас чекає. Чи треба нам готуватися до зими? Давайте зрозуміємо. Спочатку західна астрологія. Що ж, дивіться, по західній астрології в січні 24 року сонечко у нас буде знаходитися в Козирозі з 1 по 20 січня. Козиріг – це холод, це зима, це холодна земля, це волога і холодна земля. Але з 21-го почнеться ще краща подія, тому що з 21-го сонце зайде в знак Водолій. А Водолій – це вітер. Мало того, що Козиріг застудить землю, а далі Водолій буде вітрами все більше і більше застужувати землю і нас теж випробовувати. У нас єдина планета така, що досить довго в нас Венера в Стрільці до 23-го, але якщо Сонце та Марс не допомагають, вона не дає нам гарної погоди. Вона може бути так, що трошечки відлига, холод, відлига, оце вона буде нам давати тільки деякі короткі періоди. А так, це далі, дивіться, до 23-го це в Стрільці Венера, а потім перейде теж в Козиріг. Ось він і зимній Козиріг. Марс до 4 січня в знаці Стрілець. Пам'ятаєте, ми завжди тиждень за тиждень починається перехід і тиждень після цього моменту немає оцеї крапки, де от точно сьогодні крапка, а завтра інша погода. Після 4-го додаємо ще тиждень і маємо біля тижня ще на перехід Марса в Козиріг. Що таке Марс в Козирозі? Це дуже холодно і морози. Це у нас, дивіться, буде з 4 січня до кінця місяця Марс в Козирозі. Дуже холодний період. Юпітер в Тільці знову знак стихії Землі. Теж охолодження. Сатурн та Нептун знаходяться в Рибах, а це вже
і опади. Причому різні опади в різних регіонах. Це і мокрий сніг, і заметіль. А про заметіль зараз ми ще поговоримо, і ви побачите, коли вона в нас почнеться вже така справжня. Уран, дивіться, у нас в Тільці, але він ретроградний до 27 січня, а потім буде рухатися вперед без ретроградності, вже сміливо. Плутон в Козирозі буде до 21 січня, а потім Водолій. Ось дивіться, в нас Сонце і Плутон будуть у Водолії. Ось де починається мінус 1 тиждень з 20-го, і ми отримуємо десь середину місяця, у нас почнуться ці завірюхи, заметілі, вітрогони. Чорний місяць буде в Діві весь січень, і білий місяць січень буде в Тільці. Тобто, якщо по кольору, спеціально кольорові фломастери взяла, щоб ви побачили, подивіться, стихія землі, холод у нас такий світлий колір, синій такий. Сатурн, Нептун у нас в рибах, це у нас опади. Ну і Венера одна, стрілець, Марс там на початку місяця 4 дні і все. Весь місяць у нас в холоді. А друга половина ще й у нас починаються сильні вітри. Так що, будь ласка, готуйтеся до цього серйозного періоду в січні місяці, коли вже наступить зима. Побачимо, будемо слухати, коли пташки перестануть вже летіти, поки що летять іще у вирій. А зараз нам треба готуватися до зими. І зараз ми, до речі, ще подивимося ведичну астрологію. Ми тільки почали її вивчати. Деяка інформація в мене вже є. Ми в минулому році вже спостерігали. До речі, приготуємо великий розгляд погоди і по західній, і по ведичній астрології. За 23 рік це дуже велика така робота аналітична, але ми підготуємо, побачимо і вже будемо бачити, як працюють енергії Всевишнього через космічних помічників, через зірки, через планети. Тому що погода на Землі йде через космічні зірки наші, через космічних помічників сонячної системи. Це і планети, і зірки. Ми вивчаємо зараз ще транзити Накшатр, подивимося планети, як будуть працювати, знаходячись в певних накшатрах. Дуже цікаво, але давайте повернемося до графіку і подивимося. У нас Сонце буде по ведичній астрології до 14-го в Стрільці, а після 14-го в Козирозі. 14-те мінус тиждень. Ми бачимо, що у нас десь так 8-9 може починатися оця вже зимова погода, тому що Сонце в цей період у північній півкулі якраз добре уже йде на мороз. Венера буде в Скорпіоні до 18-го, потім перейде в Стрілець. Вона особливо ролі не грає як тепло, а скоріше всього допомагає морозу в цей період після 18-го. Марс в Стрільці. Теж є інформація в мене, що саме в період, коли в північній півкулі зима, Марс в Стрільці дає морози. Юпітер теж в знаці стихії вогню, і він теж може давати мороз. Головний, самий головний, той, хто відповідає за погоду взимку, по ведичній астрології, от та інформація, яка в мене є, це Сатурн. А Сатурн весь місяць буде у Водолії. Водолій – це значить холодний вітер. Сатурн сам – це холод. Ще і енергія повітря. Водолій – це дуже сильний вітер. Як бачите, тут якраз дуже холодно. Раху знаходиться в знаці стихії води, в рибах – це значить опади. І Кету в Діва, а Діва – це у нас знак стихії землі, це холод. Як бачите, всі планети спрямовані на те, щоб робити нам холод давати, опади є у нас, і морози йдуть, і вітер. Отож, побачимо, якраз зараз ми вивчаємо, як будуть працювати енергії Марса, Юпітера в знаках стихії вогню.
і Венера їм буде допомагати. Так що ми чекаємо, що якраз погода погіршиться десь з середини місяця січня, і вже тоді почнеться справжня зима. Хоча у багатьох регіонах північних там зима вже наступила ще в листопаді, і там повністю все захолоджене. І, да, до речі, мені написали в коментарях із півночі, що досить таки тепло, тому що в ці часи у них вже мінус 50 було, а зараз всього-навсього мінус 28, мінус 32. Це дуже тепло на півночі в порівнянні з мінус 50. Віримо, надіємося, що у нас такої погоди не буде. Будемо надіятися і вірити в те, що ми перезимуємо, ми запаслися продуктами, утеплюємо наші будинки, тому що ви побачите наступні місяці, хоча ми вже робили на всю зиму прогноз, ви побачите, що зима тільки починається. Пташки неспроста у нас летять у вирій, летять у теплі краї, хоча дуже багато років вони залишалися в нашому регіоні, а тепер вони летять і летять туди, де тепло, де можна буде перезимувати. Ось такий у нас прогноз погоди на січень 2024 року. Бажаємо вам тепла та затишку в ваших будинках. Це саме головне. Я знаю, що у вас є запаси, ви все заготували, і дрова є, і є інші джерела тепла, і у вас все буде добре. Ми вам цього бажаємо. Усіляких вам гараздів. І будьте всі здорові. До нових зустрічей на нашому каналі.